воєводу і вояцтво. Ви гуляєте, орли, а наш Київ, наче хмари печеніги облягли. Ви гуляєте, а люди швидко з голоду помруть. Швидко з голоду наш Київ печенігам віддадуть. Пильно слухає вояцтво, що розказує хлоп'я. Меч стискає воєвода і сідає на коня. Вояки вперед, на поміч! Вірний претич закричав: «Хай живе наш славний Київ! Хай живе наш Святослав!»